Розділ 13. Хто ж це був у решті-решт? Як ти пам'ятаєш, мій любий слухачу, знатний мандрівник таємниче зник. 10 хвилин усі, хто спостерігав, стояли геть розгублені та спантеличені, а ще через 5 хвилин із палацової брами вилетів загін кінної варти. Здіймаючи аж до неба куряву, вони помчали вулицями. Пилюка зависла над містом, як сірий лантух. Вартові оточили готель, у якому зупинився знатний мандрівник, але жодного мандрівника там не виявилося. Навіть куди зникли слуги в білих покривалах, пощезали білі скрині, а від 3 верблюдів, прив'язаних до стовпа у дворі готелю, залишилися тільки 3 невеликі калюшки. Правда, стара підсліпувата служниця присягалася, що на власні очі бачила, як верблюди живцем злетіли в небо, а білі скрині одна за одною викинулися з відчиненого вікна, піднялися вгору і щезли. Але ніхто їй, звичайно, не повірив. Отож, король скликав таємну раду. До палацу з'їхалися всі королівські вчені, радники та придворні. Тут були знамениті алхіміки в загострених капелюхах, які вже багато років морочилися над тим, як перетворити срібні ложки та олов'яні тарілки на золото. Від них тхнуло сіркою, вони зиркали один на одного підозріливо і з прихованою ворожістю. Тут стовбичив навіть головний астроном короля, який науково довів, що молочний шлях і чумацький шлях – це одне й те саме. І скутав кут, заклавши руки за спину, тупцяв туди-сюди маленький пухкий чоловічок. У нього було скуйовджене волосся і скажені очі. Це був дуже знаменитий учений, фахівець із форми млинців. Усе своє життя він присвятив одній мрії – спекти квадратний млинець на круглій сковорідці. Він випік незліченну кількість млинців, гори млинців і млинчиків, але серед них не було жодного квадратного. Та що й казати, тут зібрався увесь цвіт ученого світу. «Ну, то що ви думаєте з цього приводу?» – похмуро запитав король. «Ким же все-таки був цей мандрівник?» Але навіть сам головний радник слуг, який знав, що коїться в будь-якому закутку палацу, не міг відповісти на питання короля. «Ваша величносте!» – доповів слуга в золотій лівреї з мокрими по коліна ногами. «Троє людей просять дозволу терміново поговорити з вашою величністю. Вони стверджують, що можуть повідомити вашій величності дуже важливі новини». Король кивнув. «Пропустити!» – сказав слуг. Першим зайшов до зали крамар Мельхіор.
Побачивши гострі шаблі, списи та ще безліч гострих і колючих предметів, крамар просто затремтів від пожадливості й страху. «Дуже надійний і відданий слуга вашої величності», – шепнув на вухо королю радник слуг. «Я про нього чув, тільки найкраще». «Ваша величносте», – почав крамар. Він здригався всім тілом і не міг нічого з собою вдіяти. 12 рубілих собак! «Що?» – здивувався король. «Точніше, 11 пуделів, 1 дворняшка і лев на підвіконні», – заторохтів крамар, відчуваючи, що він мав щось не те. «Який дворняшка на підвіконні?» – спохмурнів король. «Чому до мене пускають божевільних? Ні, ні, ваша величносте, благаю вас, дозвольте йому розповідати далі», – насторожившись, сказав радник слуг. Собаки літали по всій крамниці і купили фарби, а лев стояв на горищі і вилетів у вікно. Розуміючи, що він геть заплутався і виходить якась цілковита нісенітниця, вже нещасним голосом закінчив Мельхіор. «Вилетів у вікно», – прошепотів слух. «Крісло теж вилетіло, і саме у вікно. Тут є безперечний зв'язок. Гей! Напоїти його і відпустити!» Крамар почав звиватися, як змія, яку тримають за хвіст. Він не міг ступити жодного кроку. Слуги попід руки вивели його із зали. Зайшов капітан королівських вартових. «А в тебе що?» – запитав слуг. «Вода з неба, ваша величносте!» гаркнув капітан. «Яка ще вода з неба?» Король занепокоєно озирнувся на слуха. «Я сам бачив, вона періщить, а вони танцюють!» вигукнув капітан, виструнчившись так, що став схожий на крокодила, який зіп'явся на хвіст. «Хто періщить? Хто танцює?» прошипів слух. «Вода періщить, діти танцюють прямо по калюжах, ваша величносте, бо соні ж!» Обличчя короля почервоніло. Велика мильна бульбашка роздулася в нього на губах, затремтіла, легенько відірвалася від губ і попливла залою. Капітан королівської варти непорушно закляк. Звів очі разом, витріщившись на мильну бульбашку, що пливла прямо на нього. Він непохитно зустрів небезпеку, прийнявши бульбашку на кінчик носа, та так і завмер, боячись ворухнутись. «Ви чуєте?» – роздувався й пінився король. «Голодранці, дітлахи, бо соні ж танцюють по калюжах! У моєму королівстві по калюжах! У моєму королівстві, бо соні ж! Яке нахабство, бо соні ж по калюжах!» Тим часом на місці капітана королівської варти постав круглий, мов бочка, дядечко Буль. Він робив неймовірні зусилля, намагаючись уклонитися королю, та марно, оскільки бочкувате черево ніяк не могло зігнутися навпіл. Тому він просто гепнувся на підлогу і, не підводячись, жалібно заголосив. «Більше не п'ють!» «Хто не п'є?»
король випустив ще одну бульбашку, прекрасну, блискучу, світло-лілову. Вдова наприкінці убогої вулиці. Раз – сліпий музикант у сірому завулку. Два – старий шарманник, у якого здохла мавпочка. Три – перелічував дядечко Буль. Хай йому греть, старому шарманнику. Король випустив цілу зграйку маленьких блакитних бульбашок. Вони більше не купують у мене воду, значить вони більше не п'ють, розвів руками дядечко Буль. Значить, передражнив його слух, значить просто вони дістають воду деінде. Дядечко Буль викотився із зали. Його величність бажає знати нашу думку? Панове вчені, прошепотів слух. Запанувало незручне мовчання. Я вважаю, що розгадку треба шукати в посиленому впливі місяця, який я нещодавно відкрив, проскрипів королівський астроном, низько кланяючись королю. Він вважав, що якщо він нічого не скаже, це може справити на всіх несприятливе враження. Слух тільки мовчки зиркнув на нього, і королівський астроном умить сховався за чиєюсь спиною. «Я гадаю, – вигукнув фахівець із форми млинців, ще більше наїжачивши своє волосся, – я гадаю, що ці летючі звірі є результатом бродіння дріжджів, які через надлишок проникли в атмосферу. Ваша величносте, необхідно терміново впіймати одного з цих летючих собак, – поважно заявив алхімік у високому загостреному капелюсі з зірками. Тоді я розкладу цього летючого пса на складові частини за допомогою окису срібла і скажу вам, що це таке. Невіглас! Скрикнув інший алхімік у ще вищому капелюсі. «Це ж нечувано! Розкладати летючих собак за допомогою окису срібла – це ж просто неграмотно! Летючих собак розкладають на складники тільки за допомогою спирту. Це ж знає будь-який школяр!» «Ні, за допомогою кислоти!» зарепетував алхімік у нижчому капелюсі. «Спирту! Кислоти!» Алхіміки почали наскакувати один на одного, як двоє півнів. «Нещодавно сталася одна вельми кумедна пригода», – прошепотів слух. У залі стало напрочуд тихо. Алхіміки завмерли, виїдаючи один одного очима. Напевно, ви всі про неї чули. Якийсь недоумкуватий художник на ім'я Вермільйон забрався на дзвінницю і калатав у всі дзвони. Та мало того, він горланив диким голосом і закликав усіх помилуватися. Чим, як ви гадаєте? Хмариною. Як один видихнули усі уславлені вчені і придворні. Тож, чи не здається вам, що розгадка криється саме в цьому? Чи не думаєте ви, що в наше королівство залетіла? Хмарина! Скрикнули всі одностайно. Так, прошепотів слух. Він щоразу говорив дуже тихо, але всі завжди чули кожнісіньке його слово. Король випустив неймовірну велику бульбашку. Бульбашка, дрібно затремтівши, попливла, віддзеркалюючи бліді обличчя придворних. От лихо! Хмарина? У нашому королівстві хмарина? Ой, лишенько, все було так добре, і от тобі й на хмарина, це ж жахіття. Забіг начальник королівської варти.
той самий, що кумедно скидався на зайця. Він забелькотів, тремтячий, заїкаючись. «Ваша величність, на майдані самотньої корови червоний чоловік, чисто червоний, плаче, бризкає вином на всі боки. Оточили, хотіли схопити, але червоний злетів до гори і повис на флюгері. Ваша величність, до гори дриву, висить і плаче, висить і плаче». «Це і є вона!» Просичав, наче змія, слух. Він рвучко обернувся до короля. Здавалося, усі кістки в ньому заскрипіли, зачепивши одна одну. «Що?» – перепитав король. «Нічого не тямлю». «Це Хмарина!» Зовсім тихо промовив слух.